наша дівчинка, її звуть Куба, на 8 рочків, да? Ми кобилка тарійської породи. Перш ніж Куба стала іпотерапевтом, її кілька років тренували і виховували. Нині вона спокійна, врівноважена і дуже любить людей. Це постійні тренування, це постійна робота з тваринкою. Скільки кубочка ми з тобою вже? Так, дівчино, вона хоче дати інтерв'ю, бачите? Давай, розкажи нам. Смачний цукор. Смачний цукор. Бусинка, не треба їсти. Ай, ти моя хороша. З нею ми вже співпрацюємо 5 років. Донедавна Куба брала участь у сеансах іпотерапії переважно з дітьми. Та сьогодні в неї особливі пацієнти. Олексій – прикордонник, родом із Сумщини, у дитинстві любив їздити верхи. За кіньми, каже, дуже скучив. Це така тварина, що... Не знаю, правильно сказати. Вона дуже чутлива до людини. В Олексія тяжке поранення, він пересувається на візку. Біля Солідара воював, там отримав травму. От, спинну травму, куля снайпера. Успокаює його. Ну, так, і сподобалось, нормально. Керівниця кіноспортивного клубу на власному досвіді переконалася, скакуни – відмінні лікарі. Це поліпшення психологічного стану. Тому що навіть якщо ти просто спостерігаєш за коником, приходить дуже позитивних емоцій, а весь негатив кудись дівається. Укріплюються м'язи спини, поліпшується кровоток. Опа. Анатолій – десантник, але коня осідлав як справжній козак. Коли на коні їздиш? Саме головне, щоб свободу відчувати. Під військовим рисак певний. Різниця між свійським конем і рисаком ти таки відчувається. А ще попався такий красень з характером, ти їдеш, запитую, можна самому вже? Кажуть, не бажано. Та на сьогодні коник дійсно напружений. Але насправді дуже чудово. Анатолій уже півроку на реабілітації. Потрапив під танковий обстріл на Луганщині. Мав поранення голови, спини та ноги. Знаю, що з руховим, з опорно-руховим дуже багато у хлопців проблеми є. От. А іпотерапія, з самого початку я знав, що вона допомагає навіть не з такими проблемами, а серйозніше. От. Тому раджу стоїти. Заняття з іпотерапії для бійців, які проходять реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, влаштували зооволонтери. Поїхати на станцію погодилися з десяток воїнів. Ми вирішили для хлопців зробити такий релакс, відпочинок, бо коли ми працюємо з собаками, це все ж таки робота. Головне – дати їм новий спектр емоцій і для багатьох подолати цей страх, вилізти на коня, бо в нього травма ноги. Оце такий момент, етап переборення внутрішніх страхів. Не сидів на коні вже з десяток років, каже Анатолій. Як буде можливість, знову повернеться до стані. Але щойно розпрощається з тростиною, знову піде на фронт. Гнати окупантів з нашої землі. Тяга прям от така, що потрібно вертатися. З Рівненщини з Вірою Перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.